Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таке явище, як еміграція до Бразилії. В світі більше 190 країн, і серед них більше 50 вважаються розвиненими країнами. У них значно краща економічна ситуація, ніж, скажімо, у Бразилії. Але разом з тим є велика кількість іноземців, які обирають для себе Бразилію як варіант для релокації. І серед них не тільки українці чи, скажімо, венесуельці, які мають проблеми в рідних країнах своїх з війною, з економікою, з диктатурою, з іншими проблемами, Гаїті і так далі. Тобто є країни, в яких є багато проблем, але також я знімав на цьому каналі відео там з канадцем, з мексиканцем. В інтернеті також ви можете знайти на Ютубі багато таких відео, де іноземці розказують про Бразилію, американці, австралійці і так далі. І вони також переїжджають в цю країну, вони знаходять її більш перспективною, принаймні для себе. Звісно, немає такої речі, як ідеальна країна, яка підійде для кожного. І тут треба розуміти, саме знайти баланс для себе, те, що підходить саме для вас. Треба розуміти, які саме критерії є важливими для вас. Ці пріоритети, вони вибудовуються, виходячи з життєвих обставин кожної людини, наприклад, ваш вік, ваші навички професійні, ваша адаптативність, бажання чи можливість швидко вивчити мову. Фінансова складова дуже важлива, звісно. І от у кожного є певні критерії, які він, аналізуючи, приходить до того чи іншого висновку. І тут немає правильних чи неправильних шляхів, тому що всі ми люди, всі ми помиляємось, і також всі ми маємо різні побажання і уяви про ті чи інші явища, про ті чи інші країни, виходячи з свого життєвого досвіду, наших друзів, людей, з якими ми спілкуємося, інформацію, яку ми дивимося в інтернеті, так і приходимо кожен до різних висновків, тобто навіть дві однакові людини, скажімо, брати і близнюки. Один може вибрати Канаду чи Австрію, а інший вибрати Аргентину чи Бразилію, так? І невідомо, хто з них вчинить правильно, хто неправильно. Мета цього відео не полягає в тому, щоб розрекламувати Бразилію. Навпаки, я не хотів би її рекомендувати кожному. І мета цього відео просто розібратися, чому ж саме багато іноземців приїжджають до Бразилії. Що в ній такого вони знаходять. І можливо, якщо це зрезонує з кимось з тих, хто дивиться це відео, і з часом ви почнете збирати більше інформації, і також вирішите розглянути Бразилію як варіант для релокації, тому що я знімаю цей канал українською мовою через те, що велика кількість українців потребує саме такої інформації про Бразилію. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам подобається такий контент. Пішли дивитися Бразилію і говорити про неї. Отже, перша причина, чому іноземці часто обирають Бразилію як країну, в яку вони іммігрують, це простота імміграції. Насправді, через те, що в країни такі, як США, Канада, європейські країни, переїхало вже дуже багато іноземців, дуже помінявся етнічний склад цих країн. І також через деякі внутрішньополітичні процеси, нетерпимість до іноземців, яка іноді має якісь підстави, іноді ні. Це не є темою мого відео. Але через всі ці обставини багато країн, вони не дуже легкі для імміграції. Тобто так ви можете приїхати через війну, зараз українці приїжджають і отримують тимчасовий статус, який, на жаль, не веде до реальних перспектив іммігрувати туди. І якщо на початку повномасштабної війни, в 22-му році, мало хто це усвідомлював, то зараз вже почалися депортації з деяких країн, затримання, наприклад, в США, так, ICE затримує людей, немає документів, або прострочені якісь документи, або просто на руках нема. І після того дуже важко вибратися звідти. Люди сидять в детеншенах і мають багато проблем, і це навіть дуже мало освітлюється у ЗМІ. Також є проблема у багатьох українців з паспортами, коли вони не можуть отримати паспорти, особливо чоловіки. От, і ми теж не будемо говорити детально, чому це відбувається, це і так всі знають. Якщо немає можливості продовжити паспорт, навіть якщо зараз він до 35-го року, я не знаю, до 36-го,
є на руках, але щось поміняється і ви не зможете продовжити паспорт, то рано чи пізно вас просто можуть депортувати до України. Ну або зроблять такі умови, що ви маєте виїхати з тієї країни, де ви перебуваєте. І що тоді робити? Якщо немає паспорта, якщо його не видають в посольстві, то тоді в такому випадку вам можуть тільки дати документ для повернення додому, до України. Скажімо, знаходитеся ви в США, ніхто вас не арештовував, але у вас ось закінчується віза, паспорт закінчується, то вас не впустять ні в Мексику, ні в Гватемалу, нікуди взагалі, тільки додому. І тому дуже важливо отримати документи якоїсь іншої країни, які вам дозволять знаходитися там на постійній основі, без жодних перешкод. І Бразилія якраз така країна, в якій є програми, які дозволяють це зробити. Про це у мене є окреме відео, як це зробити саме зараз, у 2026 році. На жаль, той варіант, який був з 22 по 25 рік, отримати гуманітарну візу на 2 роки ВНЖ по приїзду в Бразилію і потім продовжити його вже отримати через 2 роки ПМЖ. Цей варіант, на жаль, зараз недоступний, не знаю, тимчасово чи постійно, але навіть і без того ви можете спробувати отримати біженство. Ви можете також, якщо у вас є такі плани, вийти заміж, одружитися з бразильцем або народити тут дитину, якщо у вас є друга половинка. Я не кажу, що це треба робити саме для того, щоб отримати громадянство в Бразилії, так? Звісно, ні. Сподіваюся, ніхто так не подумав. Але якщо у вас якраз такі плани, то це просто ідеально співпадає з можливістю інтеграції, безстрокового перебування, оскільки захочете, стільки будете жити в Бразилії після того, як у вас тут, скажімо, народиться дитина. У нас саме така була ситуація у 2024 році. Ми узнали, що у нас буде 3-я дитина, і ми вирішили, що ми не будемо народжувати її в Сполучених Штатах. Хоча у нас була ще можливість 2 роки залишатися в США. Чому ми так вчинили? Тому що ми не бачили перспектив в США довгостроково для себе. Нам подобається ця країна, у нас дуже багато друзів, дуже багато хороших людей ми зустріли, які допомагали українцям, які просто підтримували навіть морально. І жодного разу ми не відчули себе зайвими в цій країні, що хтось на нас якось косо дивився. Також залежить від штату, від конкретного регіону проживання. Ми жили в хороших штатах, у нас було класне оточення, і я дуже добре говорю англійською мовою. І це дуже важливий момент при інтеграції, тому що, як відомо, багато хто не любить таких іммігрантів, які не бажають інтегруватися. А тут я приїхав і одразу говорю англійською мовою. Це, звичайно, супер класний початок для іммігранта, коли ти знаєш мову. І в США по народженню дитини ви не отримаєте громадянство або навіть грін-карту, тому що це дає тільки право дитині отримати громадянство новонародженій, але не батькам. Але в Бразилії ви можете всі натуралізуватися завдяки тому, що у вас народжена буде дитина. Тут вся родина. І діти ваші інші, якщо у вас є, і ви, і дружина. Бразилія, в принципі, це не одна така єдина країна, але тут є ще інші фактори, чому люди обирають саме Бразилію. Отже, наступний фактор – вартість життя. Незважаючи на те, що вона постійно зростає, але це відбувається всюди, не тільки тут. В цілому, якщо порівняти, наприклад, продуктову корзину, ми заїжджали в магазин Costco в Америці, і ми купляли на тиждень продуктів, скажімо, на $300-400. Тут, коли ми заїжджаємо в магазин і купляємо таку саму корзину, плюс-мінус, звісно, продукти трохи інші, але ми витрачаємо, скажімо, десь $100 на тиждень. Звісно, ми ще докупаємо якісь продукти впродовж цього тижня, але те саме відбувалося і в Америці. Тобто вартість продуктової корзини так чи інакше відрізняється мінімум в 2 рази, а то я би сказав, що і в 3, і в 4, звісно, в залежності від того, що саме ви будете купляти, бо деякі специфічні продукти можуть бути навпаки тут дорожчими, а в Америці дешевшими. Якщо говорити про житло, то різниця в житлі. Ми зараз знімаємо житло за $600, раніше це було 500, курс помінявся за 1,5 року, і зараз він не в нашу користь, на жаль, помінявся. Якщо говорити про таке житло в Америці, то це мінімум, я думаю, 1200-1500, в залежності також від штату, від конкретного міста. Також в Бразилії більшості місць вам не потрібно витрачати
гроші на комуналку такі великі, тому що тут не потрібно опалення круглий рік. У вас тепло. От зараз 7 ранку, кінець травня, починається через декілька днів зима в Бразилії. Я вдягнув кофту, і то зараз буду вже знімати, вже спекотно стає. Отже, багато іноземців переїжджає в Бразилію заради економії, тому що дуже часто люди витрачають своє життя на роботу і не мають часу ні знайти сім'ю, ні займатися сім'єю, ні займатися дітьми. І багато людей також не бачать в цьому сенсу. Тобто, яка б у вас хороша, чудова, розпрекрасна робота не була, в кінці кінців з сім'єю час проводити приємніше. Я сподіваюся, що у вас хороша сім'я і ви зі мною погодитеся. Але, звісно, є люди, які кар'єристи, які хочуть присвятити себе улюбленій справі, так, наприклад, якийсь бізнес розвивати і так далі. Таке в Бразилії також є. І взагалі Бразилія – це непахане поле для бізнесменів, тому що тут живе 210 мільйонів людей і дуже багато сфер для бізнесу. Вони ще недорозвинені, тому що Бразилія, звісно, трохи відстає в цьому плані від розвинених країн. І якщо ви знаєте, як налагодити якийсь бізнес, або у вас є якісь ідеї, цілком ймовірно, що в Бразилії цього або ще нема, або воно не до такої ступені розвинено і має не таку велику конкуренцію, тому ви могли б спробувати себе в Бразилії як бізнесмен. І порог для входу тут не дуже великий, тому що там оренда дешевша, знову ж таки, ринок великий, є свої ризики в цьому плані також, але тим не менше я зустрічаю достатню кількість людей і чую про таких людей, які приїжджають з інших країн і пробують розвивати тут якийсь бізнес. І навіть з деякими такими людьми у мене було на каналі інтерв'ю. Як не дивно, то одна ще з причин, чому в Бразилію приїжджають іноземці, тому що тут безпечно. Незважаючи на те, що всі думають про Бразилію, у неї є така репутація небезпечної країни, але всі, хто приїжджає сюди, скажімо, в відпустку, вони бачать, що справи насправді тут набагато краще, ніж можна собі уявити. І тут безпечно виявляється. Я ж то думав, що тут небезпечно, а тут можна ходити так от з телефоном, знімати відео, і все прекрасно. Звісно, є регіони, є місця конкретні в Бразилії, де це робити не рекомендується. Але все це також ви можете дослідити, узнати, куди саме їхати, куди не їхати, і проявляти просто здоровий глузд, коли ви щось робите. Але є дуже велика кількість регіонів в Бразилії, маленькі міста, середні міста, де ви будете почувати себе абсолютно безпечно. Ще один фактор важливий – люди, бразильці, вони дуже добрі люди, в цілому, в середньому. Вони класно відносяться один до одного, у них є дуже висока цінність сім'ї, відносин один з одним. Вони дуже люблять проявляти любов один до одного, обнімати, цілувати один одного. І це дуже добре впливає на психоемоційний стан людей, які тут проживають. В цілому тут відчуваєш себе в такому місці, де тобі раді, тобі привітно всі посміхаються. Завжди бразильці питають про твоє походження, про твою країну, як тобі Бразилія, як відрізняється життя. Їм дуже цікаво узнавати про інші країни, тому що вони тут доволі далеко знаходяться від Європи, так, від тієї самої Північної Америки, так. Тобто, коли вони дізнаються, наприклад, що ми в США жили, вони питають і про США, і про Таїланд їм цікаво, от ми там теж жили. Таких людей, які приїжджають з далеких країн, вони зустрічають не кожен день, і тому завжди їм дуже цікаво, як в порівнянні з Бразилією це виглядає. І ще тому, що багато бразильців все-таки прагнуть навпаки переїхати з цієї країни, з Бразилії, і побачити світ, знайти якісь нові можливості для себе. Тому що тут все-таки є проблеми з роботою, не кожен може знайти себе в такій великій країні, на жаль, і є бідні регіони. І тому люди часто чують про бразильців, які переїжджають, скажімо, в Португалію, або в інші країни, в Іспанію. Їм дуже цікаво дізнатися, що деякі іноземці навпаки вибирають переїхати з Європи до Бразилії. І вони це ніяк не висміюють, а навпаки їм приємно це знати, що їхня країна теж не пасе задніх, що у них тут теж, виявляється, є можливості для життя. Але, звісно, найкращий варіант, якщо ви приїжджаєте в Бразилію і у вас є якісь доходи, або це можуть бути віддалена робота, інвестиції, якісь оренда нерухомості в якійсь іншій країні, або це може бути
бізнес, який ви будете на місці тут розвивати. Це, мабуть, найкращий варіант, якщо ви будете заробляти в місцевій валюті, тому що вона доволі тверда зараз, принаймні. Курс долара, який я сказав, помінявся, був $1 6 реалів, коли ми приїхали, навіть більше, а зараз $1 це менше 5 реалів. Ну і також важливо для іноземців, які переїжджають до Бразилії, те, що тут безпечно в плані війн. Дуже далеко від інших континентів знаходиться Бразилія, і це найбільша країна, найрозвиненіша в регіоні, з найсильнішою армією, економікою, і тому навряд чи хтось буде нападати на Бразилію, навіть в часи, коли весь світ летить шкереберть. Дуже багато сюди переїжджають людей з тих країн, в яких відбуваються війни, і вони знаходять тут для себе таке безпечне місце. Ну, окрім того, також у мене на каналі є відео про всі плюси Бразилії. Там я розкриваю 30 аспектів, які я вважаю відносними плюсами Бразилії саме для себе, можливо, саме в момент запису відео. І також у мене є відео про мінуси. Знову ж таки, все дуже суб'єктивно, але на мою думку важливо, що люди можуть знайти таку інформацію в інтернеті своєю рідною мовою, почути дещо, що відрізняється від типової пропаганди, тому що про Бразилію дуже багато бруду, дуже багато негативу, що це країна небезпечна, що тут фавели, що тут дуже багато вбивств і так далі. Все це, можливо, є правдою частково, але кожного своя реальність, і хтось обирає жити в фавелах, можливо, або, можливо, хтось народився в фавелах, і у нього не було сильно багато вибору, де йому жити, зростати, але потім люди виростають, у них є принаймні шанс поміняти щось в своєму житті. Я думаю, люди, які дивляться моє відео, вони дорослі, і вони мають можливість зробити вибір для себе, який змінить їхнє життя в кращу сторону. І це може бути Бразилія, це може бути будь-яка інша країна. Головне, щоб краще стало вам, щоб ваше життя було безпечним, щоб ви почували себе як вдома, щоб ви могли інтегруватися в тій країні, яку ви оберете, щоб до вас гарно ставилися. І це набагато важливіше, ніж економічні індекси або якась статистика вбивств, яка приймає до уваги в основному небезпечні регіони, яких вкрай обмаль, тобто це закриті якісь території, фавели, в яких відбуваються всі ці негативні події. І в більшості своїй Бразилія залишається дуже безпечною, класною, спокійною країною, де можна ходити по вулицях, насолоджуватися прекрасним кліматом, погодою, смачними свіжими місцевими фруктами, овочима і жити своє прекрасне життя, чого я всім і бажаю. Якщо ви вже живете у Бразилії, розкажіть, будь ласка, що я ще пропустив, чому саме ви обрали цю країну для переїзду, які були фактори, які найбільше повпливали на ваше рішення. Але якщо ви все ще шукаєте відповіді і хочете отримати якусь підтримку, консультацію, то ви можете звернутися до мене, і я вам розкажу в індивідуальному порядку, які саме для вас будуть плюси, які мінуси, які можуть бути ризики для вас, як підготуватися краще, як підстелити десь якусь соломку, щоб мати більше шансів успішно переїхати до цієї цікавої далекої країни і не побити собі колінки. Дякую вам за перегляд і підтримку цього відео. На все добре. Побачимося в наступних відео. Всім миру!